Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 874-та доба широкомасштабної війни. У ніч на 16 липня російські військові атакували Київщину ударними дронами. Постраждалих немає. Об'єкти цивільної та критичної інфраструктури не пошкоджені. Водночас зафіксували падіння уламків дронів у двох районах. В одному з населених пунктів уламки впали на приватне подвір'я, унаслідок чого сталося загоряння. Пожежу оперативно ліквідували. Пошкоджено дві нежитлові будівлі. Вкотре під прицілом ворога опинилась Херсонщина. Унаслідок російських обстрілів минулої доби поранено 6 людей. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися низка населених пунктів. Крім того, російські військові поцілили в дошкільний навчальний заклад та адмінбудівлю, багатоповерхівку та 15 приватних будинків. Пошкоджена господарча споруда, гаражі, приватні автомобілі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.